Бавовна напередодні масово ширилась окупованим Донбасом. О 4-й ранку почало вибухати в місцях розташування рашистів в Алчевську та Кадіївці. Далі естафету підхопили окуповані Горлівка та Торецьк. Надвечір у Первомайську по вулиці Шкільній в районі депо вибухнули цистерни з пальним. Після детонації на залізничній станції Іловайськ, де росіяни розвантажували особовий склад та нову техніку, раша-пропагандисти почали ширити брехню про вибухи у Новоайдарській лікарні. Мовляв, рвонуло в дитячому відділенні. Ось тільки відео з місця свідчить про інше. Іду! Це відео реального бою з-під Бахмута. Тут позиції підсилені підрозділом, який сформований з ветеранів Азову. Гранат! Цей напрямок найпекельніший на всій лінії фронту. Окупанти рвуться до міста, обстріли не припиняються. Очереди, слышите? Дай Боже, друзі, Бахмут наш! І в цьому навіть не можна сумніватися. Траса на Костянтинівку стала небезпечною. Вона прострілюється окупантами. Лежать вже сотнями навколо Бахмута і старі трубки, і нові. Але це їх не стримує. У них є приказ, треба лізти. Ну, лізуть дохнуть, нічого не міняється. Не припиняються спроби захопити Вугледар. Всі штурми наші бійці відбивають. Давай, хлопці. Внаслідок російського обстрілу Курахового поранено одну людину. Пошкоджено багатоквартирні будинки, є прильоти по приватному сектору. Курахове майже щодня потерпає від ворожих обстрілів. Росіяни цілеспрямовано нищать місто і вбивають цивільних. Плани Кремля на Донбасі незмінні. Війська окупантів хочуть захопити всю територію Донеччини. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється. Нині на Донбасі сніг і мороз. Жити під обстрілами без світла, опалення та води вздовж лінії фронту – не варіант для мешканців, що пересиджують зиму вдома. Евакуація – єдиний порятунок від російських ракет, твердять військові, та допомагають виїжджати цивільним на безпечні території. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.